Ічня. Це 11-тисячне місто на Чернігівщині. В жовтні цього 2018 року стало відоме далеко за межами України. Упродовж кількох днів вибухи та постріли снарядів перетворили життя ічнянців у суцільну небезпеку. Ічня перетворилася наче у прифронтове містечко. Та мало хто знає, що постріли лунали в цьому райцентрі ще задовго до вибухів в артсховищах. Упродовж кількох років деякі жителі Ічні були піддані небезпеці бути застреленими з мисливської зброї. Це було 3-4 роки назад. Перебували ми в автомобілі, виїхали на наявність, подивитися наявність слідів перед полюванням. Це було, якщо я точно вам не скажу, це було, мабуть, п'ятниця. Тобто перед полюванням подивитися, що, чи є сліди, чи немає. І в полі наздогнав автомобіль перед селищем Южним. Наздогнав автомобіль, ми не бачили, який це автомобіль, і пролунали два вистріла. Одна куля попала в салон автомобіля, друга куля попала у колесо. Після чого ми встановились, і до нас підійшов Цинковський Сергій Миколаївич. Нарізна зброя була, калібр 7,62, після чого куля не знайдена була. СКС. Була ймовірність загибелі. Слава Богу, всі залишились живі. Того разу все закінчилося драматично, але без трагедії. А от для місцевого єгеря Цинковського його стрілянина по людях закінчилася нічим. Обійшлося. Сердобольні сусіди не заявили в поліцію. Цинковський захотів стати єдиним, як і неповторимим. Зразу він украв на наших мисливських угіддях велосипед, коли мій син поїхав на полювання. Новий велосипед украв. Крім його там нікого не було, ми це бачили. Щоб туди ніхто не ходив, крім його. Потім задавив нашу мисливську собаку і приніс, представляєте, приніс прямо додому до моєї матері, Кравченко Віри Антонівни, і віддавши якусь теплу собаку. І зробив таке заключення, що собака вмерла типу від інфаркту. Це пародія взагалі. З автомобіля Нива служебного украв мою зброю. Я ж бачу, пропала моя зброя. Коли дільничий інспектор сказав, що вона знаходиться в районному відділі поліції. Коли мій син йшов в армію у 2007 році, ми прийшли провожати на проводи в бар «Трофей» в Парафіївці. Було чоловік 30 гостей, і син прийшов на проводи побитий. Хоча зранку йшов не побитий. Все лице було в гематомах, побите страшно. Це ж в воєнкоматі, всі знають в Учнянському. Це взагалі, я не заявляв нікуди, мені сказали, що побив Цинковський. Втім, єгер своєю сваволею допік не лише мисливцям. Будучи вчителем місцевої школи, він не гребував рукоприкладством і побивав учнів. Але й це чомусь не стало приводом для поліцейського розслідування. Чому? Та хроніки ічнянського стрільця у жовтні потрапили в ЗМІ, соціальні мережі, інтернет-видання. Так буває. Після трагедії національного масштабу, якою були вибухи в артсховищах, журналісти починають ретельніше придивлятися до життя постраждалого містечка. Грішками єгеря Цинковського зацікавилися медійники. Сайт «Прокурорська правда», цитата. На Ічнянщині і активістам, і менш активним громадянам відомі деякі грішки єгеря Цинковського. Ічнянці вважають, що Цинковський сам не цурається браконьєрства, і що навіть не лише стріляв по тваринах, а й по людях. Та відповідальності Цинковський уникає через дружбу з політиками і чиновниками, а провину вправно перекладає на інших мисливців. Як відомо, кращий спосіб захисту – то напад. Якщо земляки не заявляють на єгеря, то це не привід не звинуватити земляків. Практично за обмовою одного єдиного Цинковського двох мисливців з Ічні визнали винними в браконьєрстві. Сайт «Компромат», цитата. Минулого року двох вбитих лосів єгер Цинковський повісив на Олександра Цокура та Олексія Кравченка. Пан Цинковський просто в присутності поліціянтів звинуватив цих двох мисливців у браконьєрстві.
Та справа проти мисливця Олексія Кравченка луснула, наче мильна бульбашка, в апеляційному суді. А от іншому мисливцю, Олександру Цокору, пощастило менше. Не було жодних підстав в мене вилучати зброю. Працівниками поліції було сказано, що вона не була знаряддям злочину, доведено у судовому засіданні. Тим не менше, в першій інстанції? Да, його конфіскували. Стягнули 2040 гривень штрафу, і тепер держава вимагає ще з мене 40 тисяч гривень за те, що я не здійсняв. Та доки судять мисливця Цокура, єгер Цинковський поза підозрою. Побиття школярів, стрілянина по людях і нарешті браконьєрство замість захисту тварин – такою є амплітуда безкарності для ічнянського стрільця. Повертався я десь у лютому місяці із сторони Южного, села Южного, ось ця дорога. Під'їхав до цього перехрестка, ось мої поля, батькові мої поля. Бачу, що Цинковський із Голубеньким, це єгер Южнянської сільської ради, і тягнуть на пів живого кабана. Я зупинив свою машину і запитав же ж у них, що ви робите, що тут діється. На що вони мені відповіли, що це все вони роблять законно і сказали, що вони проводять АЧС. Потім я їх почав... Африканська чума свиней. Потім я їх почав знімати на свій мобільний телефон, як вони це тягнуть, порося. Вони дотягнули до цього місця, де ми зараз стоїмо, із сторони Князького, село Князький. Вони дотягли кабана і збиралися його грузити в автомобіль, у Цинковський автомобіль. Коли я почав їх знімати, вони вже почали викликати санстанцію. Ну, я перед цим ще викликав міліцію, зателефонував на 102, викликав міліцію, щоб заявити про факт браконьєрства. Поки ми чекали наряд міліції, вони почали дзвонити в санстанцію у Парафіївську чи Вічнянську, не знаю. І при цьому ще було видно, що кабанці напівживий, що воно живе, собаки, і було ще дві собаки.